Понад 5 тисяч випадків поширення Росією брехні зафіксували у ЄС. З них 2 тисячі стосуються України. Окрім неправдивого висвітлення новин, експерти також виявили дезінформаційну кампанію щодо Азова, яку Кремль розпочав майже за рік до нападу на українські кораблі у Керченській протоці. Зокрема, Москва поширювала вигадки про поглиблення Києвом дна Азовського моря для флоту НАТО та інфікування водойми вірусом холери. Розпускали також плітки, буцімто про наміри США зіткнути Україну та Росію на Азові.